которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Мы готовы к любому развитию событий. Так, треба помитися. Алло? То давай сядеш, а ти поїдеш додому, якщо ти кажеш. Бо Наталя каже, повітряна небезпека. У нас хоч є бомбосховище. Дивися, ми вже бачимо і ваші будинки. Ну то під'їжджайте під хату. Добре, ми під'їдемо, якщо там є достати. Добре. Давай. Даша, привет. Так страшно. Едет ты до дому, правда? Так, я зараз йду, я на Семененко. Все, я вже біля будки чекаю тебе, Роман. Давай, добре. Кожного з нас у людей мають бути усі необхідні товари, усі необхідні послуги. Я теж задумав. Національний банк і банківська система України мають увесь необхідний ресурс. І того, хто прийшов з півночі, віддалю від вас і вижену в землю безводну і порожню. Переднє полчище його у море східне, а заднє у море західне. І піде від нього сморід, і підніметься під нього смердота, оскільки він багато наробив зла. Не бійся землю, радуйся і веселися, бо Господь великий, щоб зробити це. Що ми тут робимо? Я не можу на місці стояти. President Putin, in the name of humanity, bring your troops back. Агресивно стресовий стан, правда? Чуєш, яка тишина дихає? Ніколи так тихо не буває. Розумієте, стільки тихо? Ми в такому скандалі. Ми знаємо зараз нічого. Я надіюсь, нам зараз через Польщу, блядь, танки, блядь, бачать. Так, дадуть, вважай. Нам би джавелінів побільше. Ну то вигідно зброя. Танк взагалі... Танк не вигідний, танк один підбив, мільйон доларів нема. Танк наступальний, це зброя броневі. А джавеліном ти рахуй, збиваєш один танк, де мільйон доларів нахер. Але тим самим ти знищуєш зразу 4 кадрових військових, які готували мінімум там рік. Це теж удар по грошам. І інших зупиняють, тому що вони зразу... Так. Ну це деморалізує повністю. Так, вони тільки дивиться, блядь, ці ракети. Добре, що їм не дали. Добре, що їм пізди дали зразу по зубам, що ніхто то не схавував. Нам би що, ці протиракетні комплекси, типу, які блядь... Як в Ізраїлі. Що тут? Пекалку вдома маєш? Маю. Може, знаєш, що купити? Купи крупи, водяники, типу. І воду собі купили. Купили дві пачки там гречки, дві пачки рису, пачки макаронів і людяники. Людина на людяниках, на самих людяниках може місяць купити. Так. І людяники? Звичайно, людяники. Цукерки. Це глюкоза, знаєш. Навіть якщо голод дуже сильний. Один-два людяника з'їв в день. Людина, ну, типа, того вистачає там на тиждень, щоб кудись дійти, знайти її. Не обосила. Да. Мобілізація бойового духу. Всі, хто на фото, знімайте пластирну, сідайте по черзі. А що в тебе? Готуємося, блядь. Ну, народ прибуває. Дуже довго. Нагодували, блядь, одягнули, блядь. Одягнули? Дали класну форму? Зимніше ні, блядь. На мій розмір шукають, блядь.